В основі роботи атомної електростанції лежить процес перетворення води на пару, яка під тиском штовхає турбіну. А та, обертаючись, виробляє електроенергію. Ключовим елементом в цьому рівнянні є ядерне паливо, яке і перетворює воду на пару. У цьому ролику ми розповімо, скільки палива залишилось на ЧАЕС, де воно зберігається, а також проведемо детальну екскурсію макетом об'єкта, у якому паливо буде зберігатись найближчі 100 років. Як ми вже з'ясували, для роботи будь-якої атомної електростанції потрібне паливо. На відміну від звичного рідкого автомобільного палива, паливо для АЕС є твердим, і своєю формою воно нагадує 11-метрову трубу, яка заповнена урановими таблетками, що вступають в реакцію і виділяють велику кількість тепла. Об'єднання з кількох таких труб називається тепловидільною збіркою, яка і є основним паливним елементом атомних станцій. Ядерне паливо, як і будь-який паливний елемент, має свій ресурс. Для ефективної роботи реактора потрібно регулярно змінювати тепловидільні збірки, прибирати відпрацьовані та на їх місце встановлювати у реактор свіжі. Протягом експлуатації реактора такі заміни відбуваються сотні разів, а це значить, що кожен з цих разів залишає по собі одну тепловидільну збірку, яка вже не може використовуватися для виробництва тепла. Саме таке паливо і називається відпрацьованим. За 20 роки генерації електроенергії Чорнобильська АЕС напрацювала понад 21 тисячу відпрацьованих тепловидільних збірок. Умовно кажучи, якщо їх викласти в одну лінію, то вона буде дорівнювати 235 кілометрам, що буде дорівнювати приблизно половині відстані від Києва до Одеси. Усі ті збірки зараз зберігаються у сховищі відпрацьованого ядерного палива мокрого типу або ж СВЯП-1. Тут вони знаходяться під товщею води. Збереження в таких умовах дозволяє контролювати стан палива, забезпечувати необхідний біологічний захист та відводити залишкове тепло. СВЯП-1 уведено в експлуатацію одразу після Чорнобильської катастрофи, і цей об'єкт не розрахований на довготривале зберігання відпрацьованого палива, тобто понад 100 років, оскільки мокрий спосіб зберігання є дорогим та потребує значних ресурсів. СВЯП-1 постійно потребує кропіткої експлуатації, поповнення рівнів води у басейнах зберігання палива, попередньої хімічної обробки та підготовки цієї води. Крім того, в результаті зберігання вода, що була у басейнах, автоматично перетворюється на радіоактивно забруднені води, що потребують витрат на переробку, не говорячи вже про постійний контроль протікань та випаровування. До того ж, будівлі у цьому році виповнюється 34 роки, а термін її експлуатації є обмеженим. Відтак, на початку 2000-х було розпочато будівництво нового сховища, щоб зробити зберігання відпрацьованого ядерного палива ЧАЕС більш безпечним та сталим. Усі відпрацьовані тепловидільні збірки будуть залізницею переміщені у новозбудоване сховище сухого типу, принцип роботи якого ми покажемо на прикладі нашого макету. Проміжне сховище відпрацьованого ядерного палива сухого типу, або ж СВЯП-2, об'єкт, який призначений для підготовки до зберігання та безпосередньо зберігання відпрацьованих тепловидільних збірок, які накопичилися за період, коли ЧАЕС виробляла електроенергію. Перевезення палива залізницею відбувається за допомогою спеціально сконструйованого вагона-контейнера. Вагон-контейнер подається у транспортний коридор і виставляється по певним міткам для того, щоб вирівняти вісь контейнера зі стикувальним пристроєм. На макеті зображено точне розташування вагона у приміщенні. Далі відбувається кантування контейнера з горизонтального транспортного положення у вертикальне, після чого люки знову закриваються.
Згодом у приміщенні над транспортним коридором відбувається процес стикування вагона контейнера з гарячою камерою СВЯП-2. В результаті стикування утворюється спільний герметичний простір між контейнером з паливом та гарячою камерою. Коли стикування успішно встановлено, оператор гарячої камери отримує команду на підйом тепловидільної збірки зі щойно привезеного вагона до гарячої камери. Знизу до гарячої камери стикується пустий паливний патрон. Відкривається кришка і тримач встановлює нижню частину тепловидільної збірки у паливний патрон. Після того, як збірка успішно встановлена, її розрізають навпіл. Після розрізання верхня частина тепловидільної збірки піднімається для того, щоб була можливість замінити паливний патрон. Так відбуваються операції з усіма 9 ВТВЗ, які потрапляють до СВЯП-2 у одному вагоні-контейнері. Усі операції персонал виконує дистанційно за допомогою спеціальних маніпуляторів, а також системи відеоспостереження, яка дозволяє контролювати процес. На макеті у розрізі добре видно розташування персоналу відносно гарячої камери. Після того, як обидві половини тепловидільної збірки розташовані у паливні патрони, вони потрапляють у двостінний сухий екранований пенал, який знаходиться отут. Один такий пенал вміщає у себе 93 тепловидільні збірки, які були розділені навпіл. Коли увесь пенал заповнено, паливо у ньому проходить висушування, яке триває 58 годин. Висушений пенал закривається кришкою, яка герметично заварюється, а після заварювання пенал заповнюється інертним газом гелієм. Далі пенал переводиться під кран, встановлюється на систему маніпулювання і транспортування пеналу. На другій половині макету видно наступний етап, який відбувається поза будівлі, яку ми розглядали раніше. Ви бачите систему маніпулювання і транспортування пеналу. Це залізнична платформа з дизельним двигуном, яка обладнана штовхачами і гідравлічними домкратами, які дають можливість переміщувати пенал у вертикальних і горизонтальних площинах, для того, щоб виконувати точне стикування і наведення з заданою коміркою. Як тільки стикування виконано, система штовхає пенал у комірку, після чого вона закривається кришкою. Все, паливо розміщено на зберігання. Бетонні модулі зберігання мають спеціальні випускні та впускні отвори для забезпечення належної циркуляції повітря.
У процесі зберігання персонал сховища здійснюватиме контроль радіаційного фону, температури та стану зварювального шва пеналу. Промислова потужність сховища відпрацьованого палива номер 2 – 2500 паливних збірок на рік. А це означатиме, що весь процес перевезення палива триватиме близько 10 років.